Небезпечні автобуси як рейсові, так і маршрутні таксі їздять містами та районами нашої України. Часто густо у ДТП травмуються люди, пасажири цих мікроавтобусів. Про їх технічний стан не завжди дбають перевізники. А працівники Укртрансбезпеки, хоча й перевіряють ці маршрути і навіть штрафують, все одно не можуть убезпечити всіх пасажирів. Так у Шепетівці жінка випала з салону мікроавтобуса на проїжджу частину просто під час руху. Жінка отримала важку черепно-мозкову травму і в стані коми була доставлена до реанімації райлікарні. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження по факту ДТП, а лікарі намагаються врятувати життя потерпілій. Подробиці ДТП дізнавалися наші журналісти. Звичайна поїздка містом у маршрутці закінчилась травмуванням для 63-річної пенсіонерки з Шепетівки. Двері маршрутки номер 9 раптово відкрилися на повній швидкості, і жінка опинилася просто на дорозі. Травми голови виявились надважкими. На межі життя і смерті жінку шпиталізували до реанімації. Це смертельна травма. Тобто дана травма може призвести до смерті. Стан її важкий, стабільний. Діагноз – закрита черепно-мозкова травма, внутрішня мозкова гематома. На даний час воно проводиться консервативне лікування. Вона в свідомості? Вона знаходиться в седації і при поступленні була помірна кома. Поліції кажуть, 47-річний водій маршрутки був тверезий. По факту ДТП правоохоронці порушили кримінальне провадження. Шукають свідків і вивчають всі обставини події. Технічне розслідування ДТП проводять і працівники обласного управління Укртрансбезпека. Вони вже встановили, що цей мікроавтобус виконував пасажирські перевезення без жодних дозвільних документів на вказаний маршрут. Фактично виконувалось перевезення приватним підприємцем, хоча договір міською радою укладено із перевізником ПАТ Шепетівське АТП. Тобто транспортний засіб не мав права виконувати перевезення за даним маршрутом. Даний перевізник є систематичним порушником автотранспортного законодавства. Неодноразово вже проводилися рейдові перевірки. Було встановлено, що використовуються транспортні засоби на лінії як технічно несправні, так і допускаються інші порушення. Жителі райцентру кажуть, маршрутки у більшості старі, часто ламаються та й мало їх їздить по місту. Отож, водії завжди беруть стоячих пасажирів, а це вкрай небезпечно. Я скоріше думаю, що це через людей. Не могла влізти, людей багато завжди на дев'ятку, і вони рідко ходять. Тут буває, ходять шестерки такі, що задні двері не відкриваються. От я вже скільки, от як аварійна ситуація, як вийти з автобуса, треба вискакувати. Часто ходять сюди автобуси з одними дверми. Перевізник та водій мікроавтобуса з журналістами спілкуватись не забажали. Їхній колега, водій з 40-річним стажем Володимир, каже, можливо, жінка випадково натиснула на ручку дверей, адже у мікроавтобусах двері не блокуються. У нього ж не такі двері, як це, а у нього ручка. Новина дверна, як у хаті ручка, так? Її чуть-чуть торкнув, і двері відкрилися. Під час досудового слідства правоохоронці мають встановити, що стало причиною ДТП. Якщо з вини водія, то йому загрожує позбавлення права керування автотранспортом на півроку. І навіть виправні роботи або обмеження волі. Якщо жінка, яка травмувалася, одужує, звичайно. Наразі ж стан травмованої пасажирки залишається важким. Натомість працівники Укртрансбезпеки кажуть, подібні ДТП трапляються нерідко, і не завжди перевізники дотримуються усіх правил і законів перевезення. Найпоширенішими порушеннями, які виявлялися співробітниками нашого управління, є насамперед це технічний стан транспортних засобів, відсутність дозвільних документів на право здійснення пасажирських перевезень, санітарний стан транспортних засобів. Протягом 2019 року на території Хмельницької області сталося 16 дорожньо-транспортних пригод за участю ліцензованого автомобільного транспорту, в яких травмовано 3 особи. 9 пригод сталося з вини водіїв ліцензованого транспортного засобу. На сьогоднішній день працівниками управління проводиться 4 технічних розслідування за даними випадками.
Протягом року працівники «Укртрансбезпеки» ретельно перевірятимуть усіх власників маршрутів, що перевозять пасажирів, не лише у Шепетівці, а й по всій області. Детальніше будемо розповідати вам у наступних репортажах.